Вітаємо, дорогі друзі. Саме так. Це програма Київ Голос, інформаційно-комунікаційна платформа, де ми з півведучим Олегом Борисовим обговорюємо важливі для Києва та і не тільки питання. І за е, найчастіше я б сказав, найчастіше ми обговорюємо це із депутатами Київради. От і як сьогодні, Ксенія Семенова від Слуги народу з нами сьогодні. Пані Ксенія, вітаємо вас. Дякую, Сіби. що завітали. От Олеже, привіт тобі. Ти тут та я вообще тут. Я Він просто читаю новини про відставку. Я на прочитав навак. новини про. Від відставку Вакова, друзі. Якщо я розумію, що це не тема програмаків голос. Але за відставку Вакова проголосувала 291 депутат. Батьківщина не голосувала, не голосувала. так. І ну і це вже можна робити невеличкі висновки. От і запитаємо про висновки у Ксенії Семенової. Пані Ксенія, розуміємо, що це не ваш профіль 100%, Утім, дуже цікаво. Ну, моя фракція 229 за. Так що минулого року ваша фракція, ваша фракція фактично не голосувала до речі. Щось коли змінило? збирали, коли голос збирав підписи за його відставку от минулого року, фракція Слуга народу чомусь чомусь дала задню. Що змінилося? Е, що змінилося? Аваков написав заяву на відставку. Це те, чого давно вимагали від нас виборці. І, власне, є людина на заміну, це голова комітету профільного з цього напрямку. так що… Сподіваюся, все буде тепер прекрасно. Ну менше з тим це дім погодці не розмова з депутатом Київради. Я, потому, що в Києві тут ще набагато більше питань, набагато більше проблем. Давайте розпочнемо. Ось з чого е, давай з мафів дім. На другу чергу я б хотів все ж таки про квіти України з ну давай, давай давай, тому що ми всі бачили, що днями будинок розпочався так з демонтаж, реконструкція знесення? Да, там я не знаю, як правильно назвати будинку не історично офіційно, втім, історичної будівлі, модерністської будівлі на вулиці Січових стрільців. Вона називається будинок квітів. Чи зрозуміло, коли було видано рішення на те, щоб цю будівлю зносити? Тому що там буде коли це ще за часів омельченка було, чи так там там не вистачає. Чає документів насправді, що значить було видано дозвіл на знесення, не було дозволу на знесення, їм не вистачає документу. Це дозвіл від органів охорони культурної спадщини, або від Мінкульту або від департаменту охорони культурної спадщини. В них має бути дозвіл. Чому сам сам цей будинок він не має охоронного статусу, але поруч знаходиться будинок, який офіційно в реєстрі культурних пам'яток, і щоб виконувати будь-які роботи в радіусі. Цього будинку треба мати дозвіл від мінкульту. Наскільки Такого ми дозволу... розуміємо? Власник каже, що будинок не приносить йому прибутку, і саме тому він вирішив побудувати щось нове. Чи має він на це право чи ні? Mm -hmm. Ну у власності, то в квіти України цей будинок дуже давно. Там спочатку був традиційно квітковий магазин, потім його здавали в оренду супермаркету. Зараз вирішили перебудовувати його в торговий центр формально, якби він всі дозволи отримав. Я ще раз акцентую, що всіх дозволів у нього немає. Він би міг це робити, але в цьому є прогалина в культурній політиці в Києві загалом, тому що в нас страшенно недооцінений модернізм. Це те, що цінять в Іспанії, це те, що цінять в Берліні, в Німеччині, це те, що цінять усюди в Європі, але те, що повз уваги залишається у Києві. У нас є декілька таких об'єктів. Це також Ну, до речі, ринки. не тільки модернізм, чесно кажучи. І у нас є і будинки початку двадцятого століття, які також зносять так, так, так будинок Уткіна, наприклад, реконструювали наприклад. до фундаменту, <світ> ну тобто, знесли. частково частково, частково демонтували, демонтували до фундаменту. До фундаменту. <світ> Мені би до речі, дуже хотілося, щоб по будинку Уткіна історія закінчилася якимсь е, нормальним висновком Київради для забудовника. Принаймні, Київрада повинна подати позов до суду про те, чи має право зараз е, власник будинку будинку вже немає е, мати цю земельну. Ділянку в оренді, тому що в оренду вона йому давалась на підставі того, що там є цей будинок. Будинку тепер немає. Вони стверджують, більше того, шукають по всьому Києву довідки від різних інститутів, де їм напишуть, що будинок все там же на місці, просто він частково рекон... це, демонтований, демонтований до фундаменту. Поки в нас немає ніякого покарання, ніяких наслідків для тих забудовників, які не рахуються з думкою громади, не виконують до кінця всі вимоги законодавства і нехтують культурною спадщиною у Києві. Вони будуть знати, що це безкарна історія, нічого їм за це не буде. Крім того, є прогалини в законодавстві. В нас, наприклад, будучи власником будівлі, можна доводити і до занепаду, що відбувається з модернізмом. Ти просто приїжджаєш вночі і руйнуєш будинок, бо в нього немає статусу. і Що тобі зроблять? А якщо це стосується будинків 18-19 століття, початку 20-го? то ти просто не реконструюєш. його? Так ти просто, ти просто береш його у власність, хтось. Вибиває вікна, хтось влаштовує пожежі, зникає там якимось чином дах, і будинок фактично руйнується і далі через суд позбавляється статусу пам'ятки, тому що фактично його немає. і Далі можна будувати собі скільки завгодно. Але що то щодо все ж таки видачі дозволів? Коли це було? Тому що е, прихильники, наприклад, міського голови кажуть, що це не він винуватий. давно давно. Опозиція каже, що це навпаки кличко винуватий активісти Активізм... взагалі не. Знаю, що це капіталізм в усьому дані взагалі то, ну, то давайте на документи дуже, спиратися. дуже дуже прикро. Я не не прихильник лівацьких ідеологій про те, що капіталізм в усьому винуватий. А... Нахабне ставлення до архітектури, нахабне ставлення до громади це не є капіталізм. Та, при соціалізмі такого було при соціалізмі. Цього було достатньо. Там навіть не треба було в принципі і дозволів отримувати. Держава сказала, що нам не треба цей будинок, значить, нам не треба цей будинок. У нас в Києві є приклади прекрасної реконструкції. Арсенальна площа заводом Арсенал. Сподіваюсь, таких прикладів буде більше. Це теж капіталізм, який дружить з містом з містянами, і які ну такі бізнеси киянам до вподоби, хотілося б, щоб таких діалогів між суспільством і бізнесом, а не імітації цих діалогів, було значно більше. Як ви думаєте, чим закінчиться ця історія? Адже ну здається, розголос доволі широкий. Здається, що людей, ну принаймні людей, залучили до захисту багато, і yeah. от зараз здається, що все ж таки, все ж таки, намагаються знайти цей новий баланс, все ж не руйнувати просто в тупу. Хоча є таке, є такий меседж, що давайте руйнуємо вночі. Yeah. Оце все. Давайте, давайте ні в кого не нічого не питати. Утім, все ж таки, вже тітушок якось менше, які охороняють це все. Ну, все ж таки, ми ці. Івілізуємося, хоча й дуже повільно. Але от зараз що буде? Чи є шанс все ж таки врятувати будівлю? У нас є два варіанти розвитку подій: або ми заходимо в довготривалий конфлікт, коли громада не дає забудовнику знести цей будинок, а, а забудовник не хоче йти на зустріч і наполягає на тому проекті, де немає цього атріуму, немає фасадної частини будинку. І тоді це може тривати дуже довго, поки одна зі сторін не втомиться, або інвестор піде, або громада здасться, і так далі це такий песимістичний сценарій. Мені би дуже хотілося, щоб інвестор, представник інвестора Олексій Пишний, який з яким ми спілкувалися в ефірі програми «Питаннячка Києва на на youtube каналі Ісландія. Щоб він все таки пішов на зустріч і почав цей діалог, який він обіцяв. Те, що там немає ста людей тітушні, те, що вони не намагаються вночі це робити, попри судове рішення з накладення арешту на цей будинок, значить, що все-таки то в квіти України не такий типовий злобудовник, як у нас люблять казати. Ось а якась надія на порозуміння є. От мені би хотілося, щоб ці взаємні звинувачення зупинилися. Це не фейкові активісти. Квіти України відстоюють митці уже навіть не тільки з Києва, з України квіти України захищають громадські організації, які системно працюють над охороною культурної спадщини. Це зовсім не ті люди, які займаються шантажем, там вимагають грошей, чи щось таке. Це дійсно люди, які дбають про образ Києва, таким, яким він є зараз. А чи є позиція вже влади київської, можливо, мера Києва? Можливо, ви спілкувалися там на комісіях. Носили це можливо враження. в кулуарах щось е, вже обговорюють. Да, страшно, страшно прикро, що мер це ніяк не коментує, е, тому що охорона культурної спадщини це важливе питання для Києва. У нас 22 е, липня засідання Київради, можливо, там ми щось почуємо від мера, е, принаймні. Голова фракції удар, фракції мера у Київраді, таку невелику заяву у Фейсбуці зробив, що не треба руйнувати квіти України. Е, фракція Слуга народу в Київраді – Значно повним складом ми намагаємося в юридичній площині цю ситуацію вирішити. Працюємо з мінкультом, працюємо з департаментом охорони... От, до речі, мінкульт що каже мінкульт з цього приводу. Чи має він якось втрутитися в цю ситуацію? чи навпаки він має відсторонитися максимально і і, взагалі, не чіпати все ще ну, тому що якщо послухати, ну наприклад, представників удару, ми почуємо, що ну на, мінкульт має передати всі історичні будівлі на баланс міста, і тоді місто зможе ними опікуватися. Густини. А якщо так зробити зараз, наскільки це вирішить питання? Якщо передати це просто ну, на це баланс, ж окремий кейс чи, о, в да. Напаки? Це ж це, це окремий кейс гостинного двору. Мінкульт він не, не передає будинки на баланс е і, і не забирає їх. У нас не колективізація, не, не комунізм. Зараз будинок квітів України знаходиться в приватній власності. Єдиний спосіб його забрати в комунальну чи державну власність це купити його mm -hmm. власника. Це нормально, е ніхто ні з моєї фракції. Ціні, взагалі з Київради, не виступає проти приватної власності. Це важлива історія. Частина будинків історичних в Києві вона є в державній власності, частина в комунальній, частина в приватній. Що мав би робити мінкульт? Це допрацьовувати, покращити покращувати законодавство в сфері охорони культурної спадщини для того, щоб було адекватне покарання за допущення руйнування пам'яток. Якщо пам'ятка в твоїй власності, ти її купив. Ти знав, що вона має охоронний статус, значить, ти маєш знати, що з нею робити. Якщо ти не знаєш, як з історичної пам'ятки зробити бізнес, не купуй її. Якщо ти робив якесь як підприємець попереднє дослідження суспільної думки, консультувався з експертами, розумів, що автор, між іншим, будівлі квіти України, він ще живий. Він в такому вже поважному віці, але все одно. А він не підтримує руйнування звичайно того, що він створив. Чи знав власник будівлі, коли її купував, що автор цієї будівлі живий, що це є об'єкт модернізму, навіть якщо йому особисто не подобається ця культурна течія, історична течія. Ну я думаю, знав або хоча б мусив це досліджувати. От, тобто, якщо власник не знає, як з цього робити бізнес, простіше купити якусь ділянку в промзоні і там будувати щось з нуля. От От чого... Вона не така вигідна, як ділянка <laughs> на січових <laughs> стрільців. так, Ну, да, да, звісно. Uh, uh, мені ще ты? дуже серце болить, от якщо продовження таких історичних будівель. Я ще особисто пам'ятаю, дуже давно ковбаску купував в центральному гастрономі, uh -huh. неподалік А, uh, Я пам'ятаю, і навіть знімав сюжет колись, як воно палало все. Uh, як виявилось потім, що цей цю будівлю викупив якийсь там приватний підприємець? Потім стали активісти проти, що ця будівля ну вона дуже стара, вона дуже гарна. Насправді, попри те, що вона згорівша. Зараз її обнесли парканом і у самому центрі міста. У нас напроти цуму гарного красивого біля перепічки гарної красивої. У нас напівобвалене, напівопалене будівля. Місто Київ нічого з цим зробити не може, тому що це приватна власність. То чи є якісь вимоги до забудовників? Щось ну особливо історичне центр міста, особливо з пам'ятками архітектури. Тут такими. відбувається, в принципі, те, що завжди відбувається. Власник будівлі фактично чекає, поки вона розвалиться або поки будуть якісь сприятливі політичні умови, що він по? Чне там зносити і будувати, і ніхто йому про це нічого не скаже. Е, мають бути зміни в охоронне законодавство. Є декілька законопроєктів, які мінкульт розробив. Е, да, вони недосконалі, до них є зауваження, треба їх допрацьовувати. Мені би хотілося, щоб на фоні оцього такого суспільного резонансу щодо квітів України е, історія про те, як охороняти культурну спадщину, не заглохла, і все таки переросла в експертну дискусію разом з політиками, з Мінкультом, Культом з депутатами терміново сказав як, як змінити закон, так щоб ці історії не повторювалися, тому що Київ де в центрі фактично стоять руїни. Ну, це не схоже на європейське місто. Пані Ру... Ксенія, руїни і е, висотки, і висотки, <рисотки> так так, так, так. поряд-поряд. Поряд. А пані Ксенія, коротко хотілося. б В нас 6 хвилин залишається. Не встигаємо ми повністю охопити цю тему. Утім, хоча б торкнемося, от наскільки я розумію, просто зараз між партією удар та партією слуга народу є якийсь невеличкий конфлікт щодо мафів. От сьогодні <рисотки> вже а, пан білоцерковець написав великий пост, звинувачуючи пана трубіцена, вашого колегу в тому, що. Він, начебто, чи то покриває мафи, чи то ні. Можливо, я помиляюсь зараз у контексті. От утім, Олег Петровець, політичний політичний консультант партії удар. Був у нас в студії. Також він казав, що пан Трубіцин навпаки зацікавлений у тому, щоб її надалі розповсюджувати. Мафи. Ви можете, хоча б коротко розповісти про суть цього конфлікту. 에, повеселила теза, що трубіцин зацікавлений в тому, щоб розповсюджувати мафи. Ми з колегами ну, жартували. можливо, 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 я я не точно передав цитату. 에, утім. Олега, ми жартуємо взагалі, що влад трубіцин єдине чим займається це знесенням незаконних мафій і незаконної торгівлі. Конфлікт не між фракцією «Удар» і фракцією слугою народу а… персональний. Не персональний конфлікт, і навіть навіть не міжфракційний конфлікт є між підприємцями, між мафовиками і міською владою в цілому, тому що що пропонує удар? Пропонує прийняти правила без консультації з представниками підприємців. Що ми намагаємося зробити, це налагодити зараз діалог. Всі розуміють, що хаотично мафи не можуть стояти де завгодно, місто. Повинно отримувати з цього якийсь дохід, тому що підприємці користуються інфраструктурою міста, землею міста і так далі. Мафи не можуть стояти де попало на виходах з метро по всіх переходах. І ну, це, це не може бути мафія якась. Тим не менше, в Києві я ніколи не помічав, чесно кажучи, що воно так красиво лягає. Да, в Києві є підприємці, дійсно чесні, адекватні, нормальні, які готові платити податки, готові вести чесний, прозорий білий бізнес. Що вони хочуть, вони хочуть, щоб правила були одні для всіх. Цього хоче і фракція Слуга народу і це те, для чого ми постійно ось останні кілька тижнів зустрічаємося з підприємцями. Майже щодня спілкуємося, пробуємо вийти на адекватні правила. Ще раз скажу, ми спілкуємося з підприємцями, які хочуть прозоро чесно працювати в Києві. Це не є якісь договорняки з, з мафією, з злочинним світом. Підприємцям треба давати можливість розвиватися не за рахунок інших киян, а тільки в підтримці їх. Так, а в чому сутність непорозуміння. Ну сутність непорозуміння якраз от у нас завжди сутність непорозуміння в діалозі, як в квітах України. Проблема була першопочатково в тому, що забудовник обіцяв вийти на спільне рішення компромісне і не зробив цього, а почав руйнувати будівлю. Так само і з мафами фракція удар протягує рішення, яке ніяк не обговорено зі спільнотою підприємців. Відповідно, спільнота підприємців переживає, чи зможуть вони далі заробляти гроші, чи прийдеться їм що їхати з Києва шукати ди. Інде, ну де їм жити, де їм працювати ось тому дуже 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 важлива комунікація в місті Києві. Вона має бути а як пан Білоцерковець це пояснив? Ну, свою позицію. Він же її пояснив у двох постах. Ну, я отут він, да, читаю пост він... пости, бачу, що його не влаштовують підписи пана Трубіцина щодо правил. Там деякі правила, тут їх безліч от там і про радіус, де там хід вихід, і де встановлювати, і де не встановлювати, і там, згідно якихось правил, тепер нових правил, тепер треба десь можна встановлювати, десь там і поблизу mm -hmm. дитячих майданчиків мафи і так далі. Тобто, все, що було скасоване, нині наче відновилось. Ну хоча можу я не що, так розуміти, та просто. те, що те, що він в пості пропонує, треба насправді аналізувати, тому що він пропонує, наприклад, 에, задати радіус навколо зупинок транспорту. Я хочу нагадати, що коштом міста закуплені зупинки, в яких передбачені кіоски. Угу. Рік назад, два назад, да, вони ці гроші. Гарні. Ми да. їх здамо на металолом. Чи жо? Ну, ми просто купимо з міського бюджету за гроші платників податків. Тепер нові зупинки без цих кіосків. Я за те, щоб спершу аналізувати ситуацію. Скільки в нас таких зупинок, скільки буде коштувати це все замінити для, для платників податків, для бюджету міста? Тому що я бачу, в якому стані там школи, наприклад, в мене на окрузі. Я розумію, що краще. Ще відремонтувати шкільне подвір'я ніж купити нові зупинки без кіосків, тому що о, ну такий популістичний крок, який всім подобається зараз. В До речі у нас замінили от про, про зупинку, про яку ви говорите, замінили не глибочецький неподалік від mm -hmm. радіо, і е, ця зупинка досі стоїть і чекає на орендаря свого mm -hmm. е, і її а, вже а там побили, ворозі, да з чешнями. напевно, так ну тобто є такі місця, які просто не зарекомендовані, які просто не популярні. Втім, їх проставляють так тут. Кирилі дуже багато комунальної власності, яка простою, її потрібно привести її в порядок. По перше провести на нормальну таку розписати маркетингову стратегію для того, щоб пропонувати підприємцям ці місця, тому що ненормально, коли в нас на першому поверсі величезне комунальне приміщення, пусте, яке ніхто не орендує, а поряд мафа. А через дорогу стоїть намет і там просто з вулиці, з, -з землі продають якесь сало з м'ясом. Не, не може такого бути. Пані Ксенія, дуже дякуємо вам, Дякую. що ви долучилися до ефіру, що допомогли нам розтлумачити деякі питання. Ну і зокрема, почули позицію фракції Слуга народу і щодо мафів, і щодо квіток квіти України будівлі. Так само я нагадаю, що у нас кожного дня ми даємо інформаційний майданчик абсолютно для кожного депутата Київради з кожної фракції. Завтра почуємо інші думки. Ну а задача і мета наших глядачів і слухачів сприймати, аналізувати, робити самостійно висновки. Цей ефір повтор. Ви можете дивитися в ефірі телеканалу Київ. Так само заходьте на YouTube канал «Київ ФМ» і телеканалу Київ. Там ця трансляція вже є. І, звісно, пишіть на наш студійний вайбер, який завжди онлайн: 098, 009, 98 98 дев'яносто у Києві. Дякую, що були разом із нами. Діма Білобров, Олег Борисов, і ми продовжуємо далі.